Вітаю, Київ 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталі Білашко. Президент на вибір. ЄС визнав главою Венесуели лідера опозиції. Чим загрожує двовладдя Україні? Стережися потепління. У Кременчузі бурулька з даху проломила голову підлітку. Хто відповість? Де дороги? У Чернівцях обурені водії принесли у міськраду шини та сміттєвий бак. Чи подіяло? Убивчий холод. У США морози подекуди вже сягають мінус 50. Як рятуються? Стратегічний урядовий комітет на чолі з прем'єром розпочав свою роботу. На першому засіданні урядовці підвели підсумки роботи за минулий рік, обговорили принципи подальшої роботи комітету та законодавчі плани, спрямовані на розвиток економіки, управління, а також безпеки і оборони держави. Нагадаю, стратегічний комітет був створений за ініціативи прем'єра на початку поточного року. Сьогодні ми обговорили систему роботи самого комітету. Ми визначили перелік пріоритетних завдань для нас з точки зору законотворення і внесення пропозицій в український парламент про ті законопроекти, які ми вважаємо важливо розглянути для держави, для розвитку економіки, соціальної політики, для багатьох інших питань в український парламент. Це буде топ законів, які ми будемо презентувати в парламенті на 2019 рік. Холодні кабінети, відсутність медикаментів та лікар, який приїжджає двічі на тиждень. 5 медсестер, які залишилися працювати у Чернечій Слободі, обслуговують 3000 селян на околишних сіл. Це реалії сучасної сільської медицини. Чому буксує медреформа? Про це в матеріалі. Ніні П'ятницькі ставлять крапельницю в фельдшерсько-акушерському пункті Чернечої Слободи. У холодній маніпуляційні жінка ледь зігрівається під теплою ковдрою. І оце укрилися і треба ж якось капатися. Холодно. А дівчатам оце сидіть оце кожен день. У такому холоді. Це страшне. А цей чоловік прибіг за невідкладною допомогою. Карети швидкої сюди давно не їздять. Ще сусідка поламала, впала, поламала руку. Похоже, що поламала. Рука опухає. Мене попросили збігати в больницю. Здесь же хтось такою помощі кажуть здесь. Придеться мені попросити кого-то машину везти, платити гроші. Колись це була лікарня зі стаціонаром. Тепер із персоналу залишилося 5 медсестер. Приміщення опалюють дровами, які заготовляють самі ж медпрацівники. Сімейний лікар з райцентру приїздить 2 рази на тиждень. Та й сам лікарняний пункт на межі закриття. Це регістратура, якої регістратора немає. Хочуть закрити, скорочувати, нема грошей. Поспілкуватися з людьми сьогодні в село приїхав Юрій Бойко. Селяни просять не закривати амбулаторію. Серед проблем, які турбують людей найбільше – війна на сході, низькі пенсії та захмарні ціни на газ. Через його дорожнечу багатьом доводиться опалювати хати дровами і вугіллям. Як же інтересно дають субсидії? Субсидії дається, яка у нас маленька хата, дається 700 гривень субсидії. Закривають самі газ. Хто це зробив? Це зробили останні 2 роки. Ми повернемо цей газ в дома, бо що це безобразие. Як це так, чоловік должен йти пилити дрова і на старості лет? А як не поможе, я сама напустим. Селяни ведуть нардепа до амбулаторії. Просять подивитися, в яких умовах доводиться працювати медикам. Без ліків і опалення. Недостатнє фінансування, вкрай низькі зарплати, жахливі умови роботи змушують лікарів виїжджати з країни. За словами Юрія Бойко, лише за 3 роки на заробітки до Європи поїхали 70 тисяч фахівців. В цілому по країні, от коли в 2018 році, 3% от ВВП було направлено на медицину. Це мізер. Должно бути мінімум 5, і це буде зроблено після зміни влади. Ми увеличимо фінансування до 5% від ВВП, так як це рекомендує Всемирна організація охорони здоров'я. А друге – зарплата врачей. І сьогодні, при тому, що в декабрі 2018 року середня зарплата в економіці була 10,5 тисяч гривень, врачи отримують менше 7. Це прийдеться устранять. Я вже прийняв рішення в програмі моєї, що ми увеличимо зарплату врача до 12 тисяч, так точно, як і учителям. Я теж бачу, що там серйозний дуже перекос. Поскаржилися селяни і на шалено дорогі ліки. Особливо це стосується пенсіонерів, які на свої маленькі пенсії просто не можуть їх собі дозволити. Лікарства дорогі, тому що йде постійна накрутка. І Міністерство охорони здоров'я не слідить за соблюденням і за відсічкою спекулятивної составляючої. Розборками займаються між собою, ділять інститути, ділять должності, а лікарства бросили на самотек. Більше того,
Они даже не проплатили те вакцины и те лекарства, которые нужны, хотя бюджет выделен на это деньги. У нас же идет со срочкой примерно в полтора года приход лекарств в страну от момента, когда заплатят. Вот такую систему корупционную породило сегодняшнее руководство Министерства охраны здоровья. Розкритикував народний депутат і реформування системи швидкої допомоги. Мовляв, люди не розуміють, навіщо треба було скасовувати виїзди швидких на виклики. Юрій Бойко впевнений, роботу цієї служби треба відновити в звичайному режимі, особливо в селах, де жителі не можуть дістатися до лікарів. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Сумська область. На що має право сучасна українська жінка? Відповідь на це питання сьогодні шукали учасники міжнародного телемосту, який відбувся у Києві. Яких висновків дійшли, знає Лариса Зубенко. Сучасне українське жіноцтво – так себе позиціонують учасниці телемосту. Це жінки не лише із Северодонецька, Харкова, Одеси, Львова та Києва, а й з Канади та країн Європи. Дату проведення заходу обрали не випадково – на честь 100-річчя юридичного закріплення виборчих прав жінок в Україні. Всі – від школярок до жінок-політиків – виступають за встановлення гендерної рівності. Мене цікавить і дана програма, яка дає можливості активним учасникам, активним жінкам долучатися до їхніх заходів і мати можливість бути почутими. Наразі у владі, при владі більше чоловіків, і хочу, щоб цей процес якомога скоріше змінився. Ми питаємося на уроках, наприклад, права, або на уроках, називається зараз громадянська освіта, предмет, піднімається питання рівенства, і всіми признане рівенство, закріплене в декларації прав чоловіка, в нормативно-правових актах, но важно это реформировать не просто на уровне законодательном, а на уровне восприятия. До форуму долучилися і представники міжнародних організацій в Україні. Стверджують, за даними рейтингу Всесвітнього економічного форуму 2018 року, Україна посіла 65-те місце із 149 країн за критерієм дотримання гендерної рівності, тоді як перші місця віддали економічно успішним країнам Європи. В Україні компанія здійснюється під патронатом посла народного депутата України Юлії Льовочкіни. Ми нашу місію вбачаємо в тому, щоб ці світові тенденції, які відбуваються крізь всього світу, перенести в площину України та передати молодшому поколінню той досвід та ті знання, які ми маємо, задля того, щоб Україна відповідала світовим тенденціям. Важливу роль у відновленні миру в Україні має відігравати жінка, впевнені спікери форуму. Роль жінок в миротворчих процесах, устойчивість міра після переговорів, в яких приймають участь жінки, доказана всіми експертами намного сильніше, ніж в відсутність жінок. Для нас сьогодні дуже важливо. Жінок, як з усього світу, з Європи, з Америки, з Росії, з Мінська, это всюду вовлечь максимально в процесс миротворчества в Украине, вернуть мир в Украину дипломатическим путем. Підтримати жінок-лідерів прийшов і перший президент України. Леонід Кравчук переконаний, вітчизняному політикуму не вистачає жіночої руки. За ці роки Україна стала найбіднішою державою Європи, одною з найбільш корумпованих. Виробництво впало в 2,5 рази. Ну, я думаю, цих трьох цифр плюс війна, яку ми обіцяли, але нічого не змогли зробити. Значить, виходить, що чоловіки не справились з цим завданням. Встановити квоти для жінок в українській владі 50/50% – головний меседж сьогоднішнього міжнародного телемосту. За таке рішення проголосували всі його учасники. Лариса Зубенко та Богдан Саврудський. Подробиці – телеканал Інтер. Тарифна перемога. Саме так назвали сьогоднішню протестну акцію у Білій церкві. Більше сотні людей зібрались під місцевою радою, аби потрапити на сесію. Там мали прийняти остаточне рішення щодо підвищення тарифів на проїзд. Допомогти білоцерківцям оскаржити зростання тарифів приїхав нардеп Каплін. Та щойно про це дізналась місцева влада. Сесію нібито скасували. Проте активістам все ж вдалося потрапити в будівлю і блокувати трибуну. Зрештою, депутати таки залишили існуючі розцінки на пасажир. Зручно мати приватних перевізників, які будуть забезпечувати корупційні апетити керівника. Але ми повинні рухатися європейським шляхом. Сьогодні місто за містом. Наприклад, Естонія, Латвія переходять до безкоштовного проїзду, до створення безкоштовного комунального транспорту, який вони фінансують, добиваючись синергії у технологічності, у високому рівні організації роботи, відповідного сервісу.
супротиву несправедливих тарифів. Петро Порошенко підписав закон, який полегшить закупівлю іноземної продукції оборонного призначення. Про це йдеться на офіційному сайті президента. Тепер Міноборони, ЗСУ та Генштаб зможуть купувати оборонну продукцію без посередництва інших компаній, що дозволить заощадити бюджетні кошти. Президент подякував парламенту та уряду за те, що вони підтримали цей законопроект. Хочу подякувати Верховну Раду за те, що вона почула президента. Був прийнятий і проголосований закон, який дозволяє зараз нарешті Міністерство оборони, Збройним силам України, Генеральному штабу напряму закуповувати з-за кордону те, що наші партнери по НАТО готові нам постачати. Це була однією з умов нашої співпраці. Я як президент, як Верховний Головнокомандувач, Збройні сили України давно цього чекали. Українських військових на передовій сьогодні обстрілювали двічі. Поблизу селища Кряківка бойовики застосували заборонені мінськими домовленостями міномети калібром 82 міліметри. Били також із гранатометів. А у районі села Піски відкривали вогонь із бронетехніки, кулеметів та стрілецької зброї. Наші бійці стримували активність ворога. Ніхто із армійців не постраждав. Ніколас Мадуро більше не президент Венесуели, принаймні для ЄС. Європарламент визнав тимчасовим керівником країни Хуана Гуайдо, доки Україні не відбудуться вибори. Подробиці засідання у Брюсселі розкаже Олена Абрамович. Щоб обговорити ситуацію в Венесуелі, депутати скликали термінові слухання. Чекати виборів до 2025 року, як пропонує диктатор Ніколас Мадуро, це нісенітниця, кажуть парламентарі. Бо стан справ в країні плачевний. Люди в прямому сенсі голодують через нестачу продовольства, спричинену урядом Мадуро. Мільйони покинули Венесуелу, дисиденти по тюрмах, 40 загиблих, сотні тяжкопоранених під час протестів. Це безпрецедентна гуманітарна криза. Інфляція у Венесуелі, яка сягла 10 мільйонів відсотків, 3 мільйони людей, які виїхали з країни. Встановлення Мадуро авторитаризму за допомогою військ. Останні події навряд чи когось здивують. Я повністю підтримую рішення Хуана Гуайдо проголосити себе президентом і вітаю його визнання з боку політиків-демократів з усього світу. Далі черга за ЄС. Євросоюз має подумати над санкціями проти нафтових компаній, з яких Мадуро отримує прибутки для фінансування армії, закликали депутати. І привітали рішення Банку Англії закрити доступ Венесуелі до рахунків на суму понад мільярд доларів. У фінальну резолюцію внесли заклик до всіх країн ЄС визнати легітимним керівником лідера опозиції Хуана Гуайдо. Якщо президентські вибори не оголосять, ми, європейці, вживатимемо подальших заходів, зокрема щодо визнання лідера країни. ЄС повністю підтримує Національну асамблею. Наразі це єдиний легітимний політичний орган, демократично обраний венесуельським народом. Ще один важливий пункт – мирне розв'язання ситуації, наполягли в Європарламенті. І закликали верховну представницю ЄС з питань зовнішньої політики Федеріко Могеріні створити в регіоні контактну групу, яка допоможе досягти домовленостей щодо проведення прозорих і справедливих президентських виборів. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Хуан Гуайдо заручився не лише підтримкою західних країн, у нього дедалі більше прихильників і серед можновладців у самій Венесуелі, зокрема, і з-поміж силовиків. Утім, і президент Мадуро не сидить, склавши руки. Він намагається здобути прихильність народу за допомогою обіцянок. Усі подробиці знає Ірина Іванова. Усе для народу. Попри катастрофічну ситуацію в країні, Ніколас Мадуро не зраджує своїй риториці. Остання обіцянка – мільярд євро з державного бюджету на розвиток густонаселених міст. Гроші виділять у рамках програми «Прекрасна Венесуела», що охоплює понад 60 мегаполісів. Ми започаткували програму «Прекрасна Венесуела» з інвестицією в мільярд євро для 62 найбільш населених міст, щоб вони стали найкрасивішими та й найсучаснішими в Латинській Америці. Поки чинний президент обіцяє, самопроголошений працює. Провів таємні переговори з представниками військових і силових структур. Заручився підтримкою США. Європа має зробити те саме, що й ми. Накладати санкції, притягати людей до відповідальності. І ми й далі будемо разом тиснути на Мадуро, щоб він відійшов від влади, щоб у державі запанувала демократія, а не соціалізм з диктатором. Більшість європейських країн нас підтримують. Якщо глянути на тих, хто стоїть за Мадуро, то це найгірші режими планети.
посилює тиск на венесуельський режим і сусідня Колумбія. Там заборонили в'їзд на територію держави 200 венесуельських чиновників. У списку понад 200 прибічників диктатора, яким заборонено в'їзд. На чолі переліку – Ніколас Мадура, заступник голови соціалістичної партії Діосдада Кабело і віце-президент Делсі Родрігес. У списку є також іноземці. Якщо вони спробують перетнути державний рубіж, їм загрожують максимальні міграційні санкції. Сувора до поплічників режиму, прихильна до народу. Саме Колумбія відкрила свій кордон для простих людей, коли в часи катастрофічного дефіциту вони не могли купити у себе в країні найнеобхідніші продукти. Лише за липень 2016 року цією нагодою скористалося близько 200 тисяч венесуельців. Відтоді інфляція побила не один рекорд. Тепер громадяни боронять своє право на захист з боку держави у вуличних протестах. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер. Чоловіку, який розстріляв двох людей біля суду у Миколаєві, оголосили підозру. Його звинуватили у вбивстві із загрозою для життя перехожих. Запобіжний захід йому мають обрати до 2 лютого. Я нагадаю, трагедія сталася напередодні. Обвинувачений розстріляв подружжя на виході з суду. Жінка померла на місці, чоловік у кареті швидкої. Як з'ясувалося, місцевий бізнесмен заборгував подружжю з Одеси 40 тисяч доларів, і суд ухвалив рішення не на його користь. Наразі він у СІЗО. У скоєному зізнався, а от сина стрільця, який також був на місці злочину, після з'ясування обставин відпустили. Син підозрюваного по справі проходить в якості свідка, він процесуально не затриманий. Вчора він був запрошений до відділку поліції, після надання пояснень він був відпущений. Величезну брилу зняли промислові альпіністи з даху одного із будинків Харкова. Її вага 100 кілограмів. Через відлигу бурульки утворилися чи не на кожній будівлі. Аби вони не падали на голови людям, місцева влада вирішила збивати їх. Та працювати альпіністи можуть лише вдень, тому жителі просять бути обачними. Крижана брила також травмувала 16-річного юнака у Кременчузі. Бурулька звалилась із даху багатоповерхівки хлопцю просто на голову. Нині він у важкому стані у лікарні. Чому небезпека чатує на нас на вулицях міст і хто винен, з'ясували мої колеги. Людяна брила звалилася з даху цієї багатоповерхівки, зламала вивіску магазину і впала хлопцеві на голову. Сестра розповідає, все сталося, коли Давид вийшов з магазину поговорити по телефону. Там добре, що були люди, та тягнули його на установку і почали зразу ставити на голову льот. Визвали, якби розказують, що швидку, і зразу ж його до лікарні відправили. Працівниця магазину запевняє, у тому, що сталося, власник закладу невинний. Льот обвалився. Упав сюди. І відсюди упали глиби. От вони тут їх видно. От так же само, от ці куски лежать. До лікарні юнака привезли у важкому стані. У нього крововилив та перелом кісток черепа. Дана патологія не потребує оперативного лікування, продовжується симптоматичне лікування. Лікування тривало десь не менше місяця. Будинок з даху, якого впала брила, обслуговує компанія «Житлоремонтбудсервіс». Тут кажуть, серед їхніх послуг, за які платять жителі, відсутні збивання бурульок та чищення снігу з дахів. Та через те, що частина даху нависає над тротуаром, сніг усе ж зчищали, запевняють комунальники. Цей будинок входив до переліку тих будинків, по яким «Житлоремонтбудсервіс» звітувався. Вони знімали частково шар снігу, пританені. На наступний день все одно шар снігу сповзає. І тому кожного дня фізично неможливо. Мама хлопця в розпачі, каже, через травму сина буде судитися. Щоправда, з ким саме, ще не знає. Звісно, я буду судитися. Хто мені буде це дитину лічити? За що я сама? Без чоловіка, троє дітей у мене. Хто мені поможе? У поліції за фактом травмування юнака відкрили кримінальне провадження. Хто винний у тому, що сталося, мають з'ясувати слідчі. Хоча 2 роки тому у Полтаві від падіння бурульок загинуло 2 людини. Винних так і не знайшли. Гліб Гаврилов, Єгор Махов, Ігор Овсієнко. Подробиці телеканал Інтер, Полтавська область. Наблизитись до європейського рівня життя можна за однієї умови – збільшення доходів українців щонайменше у 3,5 рази. Так вважає Юлія Тимошенко. Під час зустрічі з громадою Лебедина на Сумщині вона заявила, що такий підхід не лише стимулюватиме розвиток економіки, а й зміцнить національну валюту. Адже чим більше купівельна спроможність населення, тим ефективніше працюватимуть вітчизняні виробники. Це позитивно вплине також і на агросектор. Впевнена лідерка Батьківщини. Ми сьогодні, торгуючи сировиною,
практично уступили країнам, які такої землі не мають. Італія, наприклад, отримує в 10 разів більше доходів з гектара землі, тому що переробляє все. Просто переробляє. Якщо ми з вами поставимо стратегію економічною створення всіх умов для переробки аграрної продукції і торгівлі готовою продукцією, ми з 18 мільярдів євро зможемо отримати 180 мільярдів євро. Шини, сміттєвий бак та інші аргументи. У Чернівцях урвався терпець водіям. Вони кажуть, що від доріг у місті залишилися самі згадки. Проїхати ними і не зламатися може хіба що трактор. Тож люди прийшли на сесію міськради спитати, чи довго їм ще терпіти. Що відповіли депутати, чула Ольга Паламарюк. Метрові ями та суцільні вибоїни. Останні кілька місяців проспект Незалежності в Чернівцях нагадує руїни, а не дорогу. Проїхати вулицею, не потрапивши в глиби, неможливо, бідкаються водії. Дороги розбиті, і не лише проспект, а везде. Хай думають, щось роблять. Хай щось роблять, бо це нереально їх. Люди розлючені. Таких жахливих доріг у місті ще не було. Машини ремонтують по кілька разів на місяць. А цей чоловік взагалі пересів з іномарки на «Жигулі». Подова в основному, подова, резина, диски. Тому таку машину і купив, що не ждав такого. Не так давно обурені водії почали гуртуватися. У соцмережах створили чат «Дорожня ситуація Чернівців». Там діляться інформацією про перекриття автошляхів та аварії. Стежать і за ямами, на яких вулицях їх побільшало, на яких виросли. Сьогодні прийшли на сесію міської ради. І не з порожніми руками, а з шинами. Це, я ж кажу, витвір сучасного мистецтва. Щоб ви, як депутати, приймали рішення, ніколи не доводили, щоб ми ввели своє суспільство знову до цих событий. Люди наполягають, дороги в місті потрібно ремонтувати негайно. Інакше разом зі снігом з'їдуть і залишки асфальту. Зараз ми вимагаємо, щоб ями на таких вулицях Героїв Майдана і проспект Незалежності були зароблені боєм, асфальтним боєм і брусчаткою, для того, щоб ми могли хоч якось пересуватися до весни. Та міськраді кажуть, треба почекати, коли погода поліпшиться. І запевняють, гроші в бюджеті є. 12 мільйонів гривень на поточний ремонт і ще 60 на капітальний. Системно багато років дороги капітально не ремонтувалися. На жаль, ще не придумали такі технології, які б нам дозволили в дощ або в сніг робити дороги. Хоча ми готувалися і готові при сухій погоді, навіть мінусовій, проводити поточний ремонт. Умовити водіїв дочекатися весни чиновникам не вдалося. Вони залишилися невблаганними. Або наступного тижня шляховики стають до роботи, або нові масовіші протести. А ще обіцяють позиватися до суду. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці. Боліт ручної роботи. Такі автомобілі щороку виготовляють столичні студенти. Самі роблять креслення, самі збирають, а потім ще й змагаються із іншими автомобілями хендмейд на міжнародному турнірі. Наскільки успішно, знає Іван Ілліна. Щоб завести двигун цього автомобіля, студенти інженерного факультету працювали увесь минулий рік. В арсеналі хлопців така машина вже четверта. Щороку команда юних інженерів створює авто з нуля, враховуючи помилки попередніх. У конструюванні почали використовувати навіть нові для себе технології. Ми, от, наприклад, робимо рольову рейку, яка повністю виготовлена з пластику, надрукована. І вона може витримувати абсолютно такі ж навантаження, які задані нашим технічним завданням, як і та, яка виготовлена там з металу. А все почалося 5 років тому з виготовлення ось такої рами, розповідають студенти. Першим ділом спроєктували раму автомобіля. Всім вона, в принципі, здавалася досить таки непоганою. І було прийнято рішення створити дерев'яний хоча б макет цієї рами, згідно розмірів в моделі. Кожен учасник команди відповідає за окремий процес. В команді близько 10 інженерів, по-моєму. Між ними всіма розділені свої завдання. Система підвіски, рама, аеродинаміка, органи керування, двигун і так далі. І на кожну з цих систем приблизно по 2 людини відноситься.
в кожної стоїть своє завдання. Усе це студенти роблять задля того, аби взяти участь у міжнародних змаганнях саме для таких болідів. Відбір досить жорсткий. Готове авто транспортують за кордон в країну, де проходитиме конкурс. Тоді обирають пілота і чекають на результати. Щороку бюджет на виготовлення машини змінюється. Втім, порівняно з командами-учасниками інших країн, коштів для втілення всього задуманого в команди замало. Якщо порівнювати її з зарубіжними командами, то ми дуже сильно відстаємо. Ми не можемо собі багато дозволити того, що можуть дозволити собі європейські команди. Студенти часто вибирають не те, що потрібно, а те, з чого можна зробити. Але все рівно це виходить дуже достойна машина, яку не соромно поставити поряд там з європейськими машинами. Наразі студенти працюють над своїм п'ятим авто. Його проект майже готовий, тож навесні візьметься до збору. Іван Іліна, Павло Лисенко, Валентин Біліч. Подробиці телеканал Інтер. Обмежень не буде. Уряд Німеччини відмовився вводити ліміт швидкості на автобанах країни. Цього вимагали екологи і поліцейські. Чому влада ухвалила таке рішення і що з цього приводу думають водії? Дізнавалася Тетяна Логунова. Автобани – гордість Німеччини. 13 тисяч кілометрів першокласних доріг і 70% з них без жодних обмежень. Кілометри на годину визначають не дорожні знаки, а здоровий глузд водіїв. 130 кілометрів на годину. Менше можна, більше ні. Ввести максимальний ліміт швидкості на всіх автобанах Німеччини першими запропонували екологи. Мовляв, таке обмеження дозволить зменшити шкідливі викиди у повітря. До дискусії одразу доєдналися і поліцейські. Силовики теж за 130. Щоправда, у них інші аргументи. Статистика підтверджує, відрізки автобанів з обмеженням швидкості менш аварійні. А якщо ДТП і трапляються, то загиблих значно менше. Втім, політики до рекомендацій експертів вирішили не дослухатися і взагалі не розглядати це питання. Представники уряду послалися на коаліційну угоду, яку партії уклали після останніх парламентських виборів. Уряд не планує запроваджувати єдине обмеження. Цього пункту немає в коаліційній угоді. До того ж, на великих відрізках німецьких доріг вже діють обмеження, зумовлені необхідністю безпеки руху. Є більш розумні можливості знизити швидкість, аніж єдиний ліміт. Соціологи спитали і водіїв щодо цього, і більшість, 51% опитаних, підтримали затвердження максимального ліміту. 49% висловилися проти. Серед противників обмеження – більшість чоловіків. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». З'їзд антихакерів. У Тель-Авіві проходить виставка-конференція «Cybertech-2019». Там обговорюють найбільші загрози, які несе людству кіберпростір. І демонструють, як від цього можна захиститися. На форумі побував Антон Готліб. Операції, атаки, контратаки – терміни цілком військові, але ось ці люди, які їх використовують, виглядають абсолютно мирно. Одразу й не скажеш, що це солдати неоголошеної війни, що ведеться у віртуальному просторі. Виставка «Cybertech-2019» уже давно перетворилася на свого роду з'їзд антихакер. У кіберпросторі йде справжня війна. Тут не горять танки і не лється кров, але ціна питання – стійкість роботи державних систем та, відповідно, стабільність функціонування усієї країни. Зараз кібертерористам вже не треба підривати залізницю. Їм досить проникнути до системи управління транспортом та щинити хаос на дорогах. А це може призвести до безлічі людських жертв. Це раніше захист даних і систем був проблемою окремих компаній або банків. Тепер це головний біль держави. Той же Ізраїль щодня піддається кібератакам і практично завжди успішно їх відбиває. Іран всіляко загрожує нам. Ми знаємо про ці загрози, але вони не справляють на нас жодного враження, тому що ми відчуваємо свою силу і в обороні, і в нападі. Важливим є те, що кожна держава може піддатися кібератаці, і кожна країна повинна об'єднати свою національну стратегію з кібербезпеки з потужною кіберіндустрією. В Ізраїлі давно зрозуміли, що у кібервійні не можна тільки захищатися. У змаганні снаряда й броні завжди програє броня. Тому країна перейшла до агресивної наступальної тактики, сама атакуючи інфраструктуру ворогів.
В принципі, це те ж саме, що і на звичайній війні. Якщо вас обстрілюють, можна без кінця ховатися в окопі, а можна перейти в наступ і завдати противнику такої шкоди, яка відіб'є в нього бажання нападати. Я давно спостерігаю за розвитком цих технологій і хочу сказати, що сценарії, які здавалися плодом надто багатої уяви, сьогодні вже реальність. Втім, у кіберпросторі вистачає інших небезпек, що надходять не лише від терористів або одіозних режимів. Штучний інтелект, наприклад. Програми можуть навчитися обманювати людей, кажуть експерти. Або та ж настирлива реклама, що постійно маячить перед очима у всіх можливих соціальних мережах і браузерах. Про захист соцмереж говорили окремо. Їх доступність із часом може стати одним із найвразливіших місць у нашому житті. Фахівці наводять такий факт. Усього по 6 лайках у Фейсбуці можна достовірно встановити зріст, вагу, вік і навіть професію людини. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». 5 років в'язниці за підроблений диплом. Таке покарання загрожує віце-президенту Федерації футболу України Вадиму Костученко. В ГПУ вважають, що чиновник неодноразово використовував підроблений документ про вищу освіту для просування по службі. На основі псевдодиплому він працював на керівних посадах у низці міністерств, Деснянській районній адміністрації, УКМДА та вступив до Національної академії управління, зазначають в ГПУ. Депутати Київради проголосували у другому читанні за розірвання договору оренди із забудовником комплексу «Патріотика» на Озерах. І це попри заборону суду. Наразі без грошей і без житла можуть залишитися біля 500 родин. Сьогодні вони прийшли під столичну мерію вимагати справедливості. Подробиці у сюжеті. Ні рейдерському захвату! Ні рейдерському захвату! Більше 500 протестувальників, перформанс у вигляді ката, який страчує законність, та навіть похоронний оркестр. Саме так інвестори житлового комплексу «Патріотика» на Озерах прийшли до київської мерії, аби наголосити, що в Києві повністю ігноруються закони. Люди кажуть, якщо депутати приймуть протизаконне рішення, їхні родини можуть залишитись і без квартир, і без вже закладених в квадратні метри грошей. Протестувальники впевнені, це просто шантаж чи навіть рейдерське захоплення будівництва. Адже на нього і всі документи, і всі дозволи були погоджені з муніципальною владою. Тут вбачається застосування класичної корупційної схеми, яку намагається реалізувати київська влада. Що за цією колотнечею на Сокарках стоїть відоме мафіозне кримінальне угрупування, яке у Києві контролює в Дарницькому районі всі нелегальні автостоянки, базари, багато магазинів і таке інше. Гроші, ну, заробляли, всіма сім'ями заробляли. Яке вони мають право їх відібрати? Просто вирішили відібрати, просто рейдерський захват цієї ділянки. Мені цікаво, хоч би хоч один поставив себе на місце інвестора. Протестувальники просять навіть президента втрутитися та не допустити появи другого еліта-центру. Ми вложили гроші в будівництво і ми хочемо отримати свої квартири. Ми хочемо, щоб в цю ситуацію вмішався президент і як гарант Конституції і законності, щоб він в цю ситуацію вмішався і дозволив побудувати ці квартири. Тут задіяні якісь фінансові інтереси. І хтось хоче, мабуть, гріти на цьому руки. Компанія-забудовник твердить, що рішення про розрив договору оренди як наслідок зупинку будівництва незаконне. Сьогоднішнє рішення, яке мають винести на голосування Київрада, воно завідомо незаконне. 25 травня минулого року господарський суд міста Києва є ухвала, якою заборонено Київській міській раді ухвалювати будь-які рішення щодо майна і оренди землі з забудовником. То на сьогодні не існує жодних причин не будувати, окрім того тиску, що здійснюється на рівні Київської міської ради. Депутати таки запросили до себе протестувальників, проте діалогу не відбулося. Я пропонував алгоритм выхода из ситуации, что на данный момент стройка продолжается, строятся те дома, за которые инвесторы уже уплатили, а дальше пусть проектанты и Киевская городская администрация ведут переговоры, как дальше следующие дома будут расположены, где какие социальные об'єкти будуть построєні. Нас там не услышали совершенно. Тепер інвестори в черговий раз будуть доказувати свою правоту в суді та інших правоохоронних та владних інституціях. А забудовник запевняє, що не зупинятиме будівництво.
Є вся дозвільна документація, є всі узгодження. Більше того, є рішення судів, які підтвердили цю документацію, ці дозволи і наше право, і навіть обов'язок будувати цей жилмасив. Тому ми будуємо і вже ми не збираємось останавливати будівництво. Кожен інвестор буде подавати в суд на того депутата, який пішов сьогодні проти закону. Нас 500 чоловік. 500 ісків полетить на кожного депутата, який проголосує сьогодні проти закону. Крім того, люди обіцяють, що не припинять відстоювати своє право на омріяне житло. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці телеканал «Інтер». Житель Закарпаття організував у себе в селі справжній звіринець. Там живуть і хижаки, і олені, і навіть віслюк. А починалося все із захоплення вовками. На що, зрештою, перетворилося це хобі, бачила Мар'яна Мартин. Гучні співи вовків почути можна нечасто. Хоча варто знати місця. Одне з таких у міжгірському селі Синевірська Поляна. Юрій безстрашно пхає руки у пащу хижака, грає з ним і запевняє, карпатський вовк не зашкодить людині, адже має темперамент собаки. Це самий розумний вовк у мене тут. Він знімався в фільмах, в рекламах, роликах різних. Я його беру з собою, навіть без поводка йду з ним в ліс. Ну, боїться, правда, коли машини їдуть. Однак не всі такі привітні, як барсик. Родини білих полярних та чорних канадських вовків налаштовані більш насторожено. За людиною спостерігають, як за потенційною здобиччю. Та й в зграї не все так лагідно. Цього року син тата свого покусав, став він вожаком. То от вожак, видно, хвіст іде вверх і волосся на шиї в нього встало, тобто він готовий до бою. Є тут і олені породи алтайський, марал і косулі, і поні. Ослик Тьомка – найстарший житель екопарку на Міжгірщині. Привітно зустрічає туристів на вході до вольєру, особливо тих, які принесли йому шматочок хлібу. Та це далеко не всі жителі господарства. Місяць тому з'явилися ще й уссурійські тигри. Ці тварини не дуже люблять зайву увагу, на відміну від левенят. Вони позують на камеру, намагаються дати інтерв'ю та нахабно пхають носа в об'єктив. А Льова навіть змушував оператора знімати його. Історія у цих тварин різна. Когось Юрій купив, когось привіз з зоопарку. Карпатських вовків вже врятував від смерті. Їх лігово знайшли місцеві мешканці в лісі та хотіли знешкодити. Хижаків годують виключно м'ясом, оленів поні – пшоном та сіном. Усі тварини доглянуті та ситі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Ув'язнена з мандатом у Великій Британії тепер є перша в історії країни жінка-депутат, яку кинули за грати. Водночас її не позбавили ані повноважень, ані зарплати парламентаря. За що засудили і чи збирається порушниця повернутися на роботу? З подробицями Світлана Чернецька з Лондона. У великій політиці Фіона Онасанья – новачок. Депутатом вона стала лише 2 роки тому. І буквально через 6 тижнів після обрання втрапила у халепу. Камери зафіксували її машину під час перевищення швидкості. Вона їхала 66 кілометрів за годину на ділянці з обмеженням у 50. Та замість того, щоб просто сплатити штраф і забути, молода депутатка почала брехати. Спочатку вказала водієм колишнього орендаря, потім божилася, що була на місці пасажира. Суд довів, що вона не лише сиділа за кермом, але ще й переписувалася під час порушення. Це досить велика пляма на репутації партії лейбористів. Там виправдовуються, не було часу зробити належну перевірку Онасанї, адже через Брекзит вибори були дочасні, на підготовку мали всього 2 місяці. Оголошення дострокових виборів у 2017-му нас заскочило зненацька. Треба було організувати все надзвичайно швидко. Ми усвідомлюємо, що процес відбору кандидатів був не таким скрупульозним, яким мав би бути. Партія лейбористів виключила Онасанью зі своїх лав, втім жінка й надалі працює як незалежний депутат. За кожен день за ґратами вона отримує зарплату значно вищу за середню. І звільнятися не збирається. За парламентськими законами депутат
депутатського мандату позбавляють лише тих, кого відправляють до тюрми на рік і більше. А Онасанья відсидить в ув'язненні 1,5 місяці, ще 1,5 проведе під домашнім арештом із електронним браслетом та комендантською годиною. А далі вона хоче повернутися до великої політики. Жінка не раз говорила, що збирається стати першим в історії країни чорношкірим прем'єр-міністром. Але для цього їй треба буде ще не раз заслужити довіру розчарованих виборців. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Мінус 30 і це не межа. У Сполучених Штатах вдарили аномальні морози. Найбільше потерпає середній захід країни. Лікарі попереджають про смертельну загрозу від такої погоди і радять якомога менше перебувати на вулиці. Уже є перші жертви. Деталі розкаже Ольга Жидецька. По-справжньому люті холоди до Сполучених Штатів принесли полярні повітряні маси. За словами синоптиків, такі морози трапляються раз на століття. У Вісконсині, Мічигані та Іллінойсі оголосили надзвичайний стан. Тут найближчим часом очікують подальшого похолодання до мінус 30, а подекуди чи не до 50 морозу. Місцевим жителям тільки й лишається, що стежити за метеопрогнозами. Школи та держустанови зачинені, крамниці не працюють. Погода просто крижана, ще й курделить. Вітер ніби знущається, дме без упину. Геть нічого не видно. Рух автотранспорту надзвичайно ускладнений. Омерзання та заметіль спричинили численні аварії на дорогах. Фахівці попереджають, таке різке похолодання може мати руйнівний вплив на міську інфраструктуру. Науково ми називаємо це поштовхами холодних мас. Це коли швидке падіння температури відбувається на тлі перенасичення ґрунту опадами, як було в нас останнім часом. Замерзаючи, вода розширюється і тисне, приміром, на будівлі. Медики ж не втомлюються нагадувати про ризик обморожень, які за такого мінуса можна отримати за лічені хвилини. Холоди вже забрали життя десятка американців. Перша ознака гіпотермії – тремтіння. Якщо почало трусити, значить температура серця знижується. Це сигнал, час зайти в приміщення. Усе значно гірше, якщо тремтіння припинилося. Тоді ви не в змозі адекватно оцінити свій стан. І це дуже небезпечно. Та дехто знаходить і розваги від такого льодовикового періоду. А ще в соцмережах поширюють ролики, хто як утеплюється та зігріває своїх плеканців. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». Наскільки морозно на темному боці місяця, як можна об'єднати кригу і музику, та хто виборов золото на Олімпійських іграх для кухарів? Про це та інше у нашому огляді. 45 тисяч домівок у передмісті Сіднея без електрики, внаслідок аномальної спеки. Не освітлюються також автошляхи. Струм зник в одній з місцевих лікарень. Останні кілька тижнів температура тут сягає 40 градусів за Цельсієм. За прогнозами синоптиків, спека протримається до кінця квітня. А від високих температур потерпатиме 70% території країни. В американському штаті Флорида дивом вижила дворічна дівчинка, яка потрапила до клітки з носорогами. Інцидент стався під час приватної екскурсії, коли дитину разом з матір'ю супроводжували двоє працівників звіринця. Дівча впало крізь решітку вольєру. Двоє носорогів одразу притисли її до огорожі, вочевидь сприйнявши як загрозу. Поки дівчинку витягали, тварини завдали їй численних травм. Дісталося й матері. Носороги пошкодили її руку. Щасливий порятунок на місці прориву дамбу в Бразилії. Майже за тиждень по трагедії з баговиння витягли 15-річну дівчину. Знайшов її місцевий житель. Він сподівався відшукати свою сестру, коли раптом почув жіночий крик. Бідолаху по груди засмоктало в багнюку. Чоловік дістався до неї і разом вони дочекалися гелікоптера рятувальників. За офіційними даними, жертвами катастрофи поблизу міста Брумадіно стало 99 людей. Доля ще 200 невідома. Наскільки холодно на темному боці місяця, з'ясували китайські науковці. Як виявилося, вночі мороз на супутнику Землі сягає 190 градусів за Цельсієм. Набагато холодніше, аніж донині припускали науковці. Виміряти місячну нічну температуру з перших рук вдалося завдяки китайському космічному зонду, який уперше в історії висадився на зворотному боці місяця. Його неможливо побачити з Землі. Отриману інформацію використають для подальшого освоєння космосу. В італійських Альпах туристів розважають крижаною музикою. У прямому сенсі. Поза як усі задіяні для її виконання інструменти виготовлені з льоду. Скрипка, альт, контрабас, барабанна установка створив крижаний ансамбль «Американський митець». Ідея давно не давала йому спокою, але тільки тепер він винайшов, як зробити лід достатньо міцним і пластичним. Виступає крижаний оркестр у спеціально створеному іглу. Там же в умовах постійної мінусової температури і зберігаються унікальні інструменти.
Олімпійські ігри серед кухарів відбулися у французькому Ліоні. Перемогла команда з Данії. На фінал учасники приготували ребра молочного теляти та овочеву закуску. Журі оцінювало смак, техніку та оформлення страв. Загалом у змаганнях брали участь 24 команди. Друге місце посіли кулінари зі Швеції, третє – з Норвегії. У Нью-Йорку показали найбільший алмаз, знайдений у Північній Америці. Камінь розміром з куряче яйце – 552 карати в завважки. Його видобули у жовтні на північному заході Канади. Знахідка посідає 25-те місце в списку найбільших необроблених алмазів. Ціну на нього ще не склали. Коштовність виставили на огляд публіки в одному з аукціонних домів. Це всі новини на сьогодні. Завтра Олексій Ліхман підіб'є підсумки цього тижня у цій студії. А ми побачимося суботу. На добраніч.